Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події 13 серпня. Від сьогодні у Хмельницькому розпочався прийом документів на вступ до бакалаврату у вищі навчальні заклади. Як їх реєструють та чи працює електронна система прийому документів? Будівлю колишнього солодового заводу Михайла Шильмана в Хмельницькому демонтують. Що буде на місці заводу? Унікальну монету часів Подільського князівства представлено в експозиції Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Як віднайшли важливу знахідку для Хмельниччини? Від сьогодні розпочався прийом документів на вступ до бакалаврату у вищі навчальні заклади. Про це кореспондентам Суспільного розповіла відповідальна секретарка приймальної комісії Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юськова Ірина Рожук. За її словами, створення електронних кабінетів стартувало з 1 серпня, а прийом заяв на бакалавра – 13 серпня. Протягом дня зафіксували 10 заяв. Як їх реєструють та чи працює електронна система прийому документів, дізнавалась наша знімальна група. Це приймальна комісія Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юськова. Сьогодні тут розпочали прийом електронних заяв на вступ до бакалаврату на базі 11 класів. Відповідальна секретарка приймальної комісії Ірина Рижу каже, електронна система прийому документів у перший день перевантажена. Щороку така проблема виникає, оскільки всі в першу годину подачі документів намагаються зайти і подати всі заяви. Тому на сьогодні ми отримали поки що тільки 10 заяв, але багато дзвінків і багато батьків приходять, і дітей приходять, переживають, що подати заяву поки що не мають змоги. Зазвичай таких абітурієнтів, які не можуть електронно подати документи, небагато, розповідає Ірина Рижук. Переважно це діти з районів, які, скоріш за все, за власні переживання не подають заяву самостійно і звертаються в наш консультаційний центр для того, щоб ми їм в цьому допомогли. Звичайно, з цим проблем не виникає, це буквально декілька хвилин, за які ми допомагаємо їм подати заявку в електронній формі. Абітурієнт Олександр Гумений прийшов до консультаційного центру, аби переконатися у правильності здачі документів. В інтернеті можуть бути якісь збої, а тут люди самі все зроблять, переймуть документи і все буде добре. На питання, чому обрав цей навчальний заклад, відповів. Я хочу стати в майбутньому юристом, а чому обрав саме цей навчальний заклад? Тому що мені його рекомендували друзі та гарні відгуки на ньому в інтернеті. Ірина Рижук розповідає про перелік документів, які необхідно здати абітурієнту. Через електронний кабінет вони завантажують свою фотокартку і додаток до свідоцтва про повну середню освіту. А вже при оформленні документів на вступ, тобто коли вони будуть укладати контракт на навчання, тоді вже приносять оригінали документів про шкільну освіту, ксерокопію паспорта, ідентифікаційного і 4 фото 3×4. Це той обов'язковий перелік, який вони мають подати. Прийом документів в електронній формі приймальна комісія очікує до 22 серпня, каже Ірина Рижук. До 22 серпня ми очікуємо прийом документів в електронній формі. Вже після 22-го буде в нас проміжок часу, коли буде формуватися рейтинговий список. Тобто 27-го числа ми отримаємо перелік тих абітурієнтів, яких буде рекомендовано на бюджетну форму навчання. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину не зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1505 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 1108 осіб. Зафіксовано 33 летальних випадків. Найбільше випадків зареєстровано у місті Хмельницькому – 226. У Донаєвецькому районі – 207, у місті Кам'янці-Подільському – 186 випадків. Будівлю колишнього солодового заводу Михайла Шильмана 1912 року в Хмельницькому демонтують. Про це Суспільному розповів директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. За його словами, споруда аварійна і жоден капітальний ремонт не допоможе її зберегти. Що буде на місці заводу Шильмана, дивіться у сюжеті.
Старовинну споруду на розі Старокостянтинівського шосе та вулиці Шевченка в Хмельницькому демонтують. Збудував її в 1912 році для солодового заводу «Комерсант» Михайло Шельман. Завод мав 4 поверхи та 5 піддахове і був найвищою спорудою не тільки на тодішній вулиці Великій Вокзальній, а й в усьому Проскурові, розповідає провідний науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. 120-110 років тому це майже хмарочос. За його словами, фасад солодового заводу повністю відповідав тодішньому стилю міста – червона цегла без штукатурки з орнаментами. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття почався промисловий бум. Будували великі підприємства. І від тих старих підприємств, на жаль, вже мало що залишилося. Ми маємо лише приклад, що пивзавод в нас залишився в такому вигляді, як побудували. Зберегти ті фасади як приклад забудови цивляної, як приклад промислового будівництва і як приклад найвищої споруди на початок 20-го століття в нашому місті, це було б дуже непогано. Останні кількадесят років споруда стояла пусткою, руйнувалася і пам'ятку охоронного статусу не набула, розповідає член Міжнародної організації захисту пам'яток ІКОМОС Сергій Шпаковський. За його словами, солодовий завод – один із 40 об'єктів Хмельницького, який не потрапив до затвердженого Міністерством культури списку будівель, котрі мали б охороняти. Мені дуже прикро, що такі будівлі, ні громадськість, ні пам'яткоохоронні органи не можуть зберегти, а перемагає бізнес. Хочеться, знаєте, зберегти такі об'єкти. Наприклад, будівля цегельного заводу 2 роки назад розібрали буквально за одну ніч. За словами Сергія Шпаковського, старовинні будівлі Хмельницькому слід було б берегти і реставрувати. Раціонально це, по суті, розібрати всередині те, що має аварійний стан, і зберегти оцей декор, автентику. Сергій Єсюнін каже, приклади збереження старовинних фасадів у такий спосіб бачив не лише в Європі, а й в Україні. В Києві є таких багато прикладів по центральних вулицях Києва, коли залишають фасадну стіну, але за фасадною стіною будується конструкція нова. Зберегти хоча б фасад солодового заводу зараз уже неможливо, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чорнієвич. За його словами, це загрожувало безпеці містян. Вона є аварійна, вона вже давно, вже великий час її обгороджена територія, і багато вже елементів цієї будівлі так само падало, як назовні, так і внутрішній двір. Та додає, цю ділянку віддали під будівництво приватному власнику та орендарю землі. Якщо б власником цієї будівлі була б міська рада або орган державної влади, то тоді ми могли б говорити про те, щоб робити реставрацію, там якесь відновлення і вкладати туди мільйони чи десятки мільйонів коштів. Тож наприкінці цього чи в наступному році на місці солодового заводу будуватимуть багатофункціональний комплекс з торговельними площами й офісами, який він матиме вигляд, розповідає Олександр Чорнієвич. Вона буде новою. Фактично вона якби з новим інтер'єром, з баченням вже сучасних архітекторів, не стандартні будівлі, які будувалися там 5-10 років тому. Тобто це буде досить хороший фасад будівлі зроблений. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. До завершальної стадії реконструкції корпусу обласного кардіологічного диспансеру, що на вулиці Володимирській, 85, приступили в Хмельницькому. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца. За його словами, на завершення робіт шестиповерхової будівлі цьогоріч виділено 36 мільйонів гривень. З них 26 мільйонів гривень – це Державний фонд регіонального розвитку. І 10 мільйонів гривень взяли з обласного бюджету. Коли здадуть об'єкт в експлуатацію, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Це реконструкція будівлі кисневої станції, розповідає заступник директора Віктор Чапайда. Буде постачати медичні гази, а саме кисень для споживання нашого закладу. Потужність розрахована на 150 ліжко-місць, плюс додатково палати інтенсивної терапії і окремо ще є будуть операційні. А це шестиповерховий корпус. Його реконструюють 3 роки. За цей час замінили комунікації, виконані перепланування внутрішніх приміщень і оздоблення зовнішніх. Посилено дах, розповідає директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрій Кланца. Абсолютно все, що стосується будівлі, сантехніка, електрика, посилене електропостачання, ми збільшуємо кількість споживачів, кількість обладнання. Все це враховано в проєкті. І відповідно на території з'явилися нові трансформаторні підстанції, з'явилися новий генератор дизель потужний. Ми тут оновили підвід зовнішніх мереж, теплопостачання, каналізацію покращили,
водопостачання. Таким чином цей корпус буде фактично як новий, лише старими несучими стінами. Цього року цей корпус мають здати як завершене будівництво, говорить Андрій Кланца. Залишаються складні оздоблювальні роботи всередині, це чисті приміщення, там де у нас є вимоги до стерильності, це реанімаційне відділення, це катетеризаційні лабораторії, це палатні приміщення. І крім того, сучасна дуже киснева станція, це така екологічно безпечна обладнання, сучасне, таке на рівні, скажімо, європейських світових аналогів. У планах перетворити оновлений корпус на центр надання невідкладної допомоги, додає Андрій Кланца. Цей корпус він буде функціонувати як сучасний центр надання невідкладної допомоги пацієнтам з гострими станами в кардіології, тобто це інфаркти, це нестабільні стани, це порушення ритму. І тут обладнуються саме катетеризаційні лабораторії. У нас вже є найсерйозніше обладнання – це два сучасних ангіографа, які чекають на встановлення. Вони будуть встановлені одразу, тільки закінчиться реконструкція цих двох приміщень під нього. За словами Андрія Кланца, завдяки наявності обладнання по закінченню будівельних робіт корпус одразу запрацює. Планують це зробити до кінця цього року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Унікальну монету часів Подільського князівства «Подільський півгріш» представили в експозиції Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Монета карбувалася в 14 столітті. Для Хмельницької області ця знахідка є матеріальним свідченням факту існування першого незалежного державного утворення на території Поділля, розповів Суспільному нумізмат Ростислав Савов. Каже, монету було придбано у приватного колекціонера, а кошти вперше за історію музею було зібрано за допомогою акцій в соціальних мережах. Детальніше у сюжеті Діани Колесник. Нумізмат Ростислав Савов розповідає, що монету «Подільський півгріш» довго не могли ідентифікувати. Це монета Подільського князівства. Про неї було ще відомо з історичних документів 14-15 століття і раніше. Але саму монету, як таку, були великі сумніви, чи вона взагалі існує, чи це може бути просто лічильна одиниця чи щось таке. Але в 2003 році в Дунаївцях, під Дунаївцями, була знайдена екземпляр цієї монети. При дослідженні виявився тим самим подільським півгрошем, про який було відомо з історичних документів. Дослідник додає про значення монети в часи Подільського князівства. Ми провели атрибуцію цієї монети і довели, що вона належить до карбування подільського князя Костянтина Коріатовича. Ростислав Савов каже, що на сьогодні це найстаріша монета на Поділлі, яка збереглась до наших часів. Директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець також брав участь у дослідженні та ідентифікуванні цієї монети. Говорить, її основна цінність – підтвердження існування незалежного державного утворення. Важливо знати тому, що ми говоримо про державність України, і ми сьогодні говоримо про карбування монети в Подільському князівстві в другій половині 14 століття, а це означає, що дійсно Подільське князівство було державним утворенням, яке мало, окрім війська, окрім правової системи, ще й мало свою фінансову систему. В даному випадку на монеті з однієї сторони зображено герб Коріатовичів, а це Георгій Змій-Борець, який вбиває змія, це їх родовий герб. А на зворотній стороні в одному типі монет зображено щит, на якому є герб угорських королів з династії Анжу. Заступниця директора Хмельницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Смолій розповідає, вперше в історії музею експонат був придбаний за кошти, зібрані через соцмережі. Науковці, колектив музею довгий час мріяв отримати в колекцію музею, враховуючи її історичну цінність. Є у нас такі так звані друзі музею, які приносять і дарують предмети. Додає, один з них хмельничанин Сергій Довжанський і запустив в соцмережах акцію зі збору коштів, аби придбати монету. Якось в розмові ми з ним поспілкувалися і розповіли про цю свою мрію, що от хотіли би мати все-таки от півгрошик у своїй колекції, але не маємо можливості. Пройшли місяці і з'являється цей Сергій Довжанський, який каже, що ми хочемо подарувати, я хочу подарувати вам цю монету.
Додає, до збору коштів долучились люди з різних регіонів України. Кошти перераховувались не лише з Хмельницької області. Тобто люди зі всієї України, по суті, прийняли участь в даній акції електронні, ну, для того, щоб придбати для нас цю монету, і вона нарешті дійсно була придбана і подарована нам. Монета виставлена в краєзнавчому музеї як експонат місяця. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На ділянці землі площею 2 гектари вирощує персики фермер Олександр Свідерський у селі Рогізна Староушицького району. Усього в нього 1000 дерев, які вже плодоносять. Поряд росте молодий сад. Окрім персиків, росте чимало інших культур, яких саме дізнавалася знімальна група Суспільного. Село Рогізна розташоване у Староушицькому районі. Тут, неподалік річки Дністер, розкинулася плантація персиків. За словами її власника Олександра Свідерського, ця ділянка налічує 1000 дерев і росте тут 2 сорти персиків. Тут 2 сорта знаходяться – це Санкрест та Флемінг Ф'юрі ПФ-24007. Два таких досить крупноплідних сорта. Вони, ну, врожайність, як самі бачите, в них дуже-дуже хороша. І на смак теж вони досить хороші. Чому почав? Була земля, можна так сказати, своя, батьків. Клімат дозволяє і гарний продукт, красивий, вкусний. Персики вирощувати Олександр Свідерський почав 5 років тому. Каже, зміна клімату сприяє гарним врожаям. Персики невибагливі, хворіють рідко. Чоловік додає, садівництво – це родинна справа. Продовжуємо справу батьків, так поступово перейшли в цей бізнес. Сподобалось, ну, якби робити на себе, а не їхати десь шукати чогось нового, починати все заново. Тут ніби все було настроєно, якби підтримка є. Ну, ось тому і вирішили залишитись. Врожай персиків збирають у кілька етапів по мірі дозрівання плодів. В середньому з одного дерева можна зібрати від 20 до 30 кілограмів персиків, каже Олександр Свідерський. Цьогоріч планують зібрати до 10 тонн врожаю. У вересні чекають на врожай слив сорту імпресо, які ростуть на іншій ділянці площею 1,5 гектари, додає чоловік. Їх так само ми десь почали займатися разом з персиком, висаджувати саджанці. Він того року вже дав досить непоганий врожай, до 15 тонн. Цього року теж заклав досить непоганий. Ми поки що ним доволі. Плодоносять у родини Свідерських черешні та ліщина. А ще у них чималі площі молодих саджанців, до яких, крім персиків та слив, додалися груші, абрикоси та сакура. Окрасою полів є 200 ексклюзивних сортів троянд, каже дружина фермера Ольга Свідерська. Додає, квітами у родині займаються з 90-х років минулого століття. На даний момент у нас є десь близько 40 тисяч саджанців. Ми також вирощуємо на зріст троянди в теплицях. Період цвітіння троянд, ну, починається з червня місяця. І самі популярні то зараз Каталіна сорт, Девід Остін англійська, Джульєта, Вовузела, також велика колекція є Флорібунд, теж піоновидних, які дуже мають гарний попит, тому що вони ароматні, ну, і гарно тішать око. Ольга Свідерська додає, цьогоріч почали вирощувати сорт троянд, з пелюсток яких можна варити трояндове варення. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!